У Харкові до тепла підключили всі будинки, лікарні, школи і дитсадки. У деяких мікрорайонах ще тривають налагоджувальні роботи, але їх обіцяють закінчити впродовж дня. Нагадаю, в суботу у Харкові на теплотрасі сталося 4 прориви. В 20-градусний мороз без тепла залишилися понад 650 будівель у двох районах міста. Обласний дитячий будинок дитини та великий медичний комплекс рятувальники обігрівали тепловими гарматами.